Окупанти приховують знахідку могили Девлет-Герая, який спалив Москву. Про це в нашому ефірі заявив делегат Курултаю та активіст Едем Дудаков. За його словами, внаслідок розкопок, які окупанти проводять вже котрий рік на території резиденції кримських ханів у Бахчисараї, знайдене раніше невідоме поховання. Дудаков вважає, що це саме цвинтар Девлет-Герая, який 1571 року вщент спалив Москву. Після першого загарбання Російською імперією 1783 року окупанти завалили надмогильну плиту та все засипали землею. Щоб про Девлет-Герая не було згадок та не було відоме місце його поховання. В мавзолеї, який ближче до мечеті, виявлено могилу Девлет-Герая, який у 1571 році спалив Москву. На мою думку, у 1783 році, після анексії Криму, вони дізналися, хто там похований. Тоді загарбники повалили надмогильну плиту та закопали її. За історією, могила Девлет-Герая має знаходитися в північному мавзолеї. Втім, раніше ми цієї могили не бачили. Ми припускаємо, що це саме могила Девлет-Герая. Проте археологи призупинили роботи та нікому нічого не повідомляють. Шукрі Бей, який до окупації працював в Хан-Сараї, тієї ж думки. На жаль, наші історики не залучені до цих робіт, і це дуже погано. Devlet-Giray Han'ın